Добрий день, працює медіа-центр «Україна Укрінформ». З вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 541-й день від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. Тож сьогодні будемо з вами говорити про дуже важливу тему, про тему поводження з військовополоненими. Ми всі з вами знаємо, як не дотримується міжнародних норм країна-агресор, як вона поводиться з нашими військовими. Полоненими ми неодноразово бачили їх повернення. Тож сьогодні поговоримо про те, як наша країна дотримується всіх міжнародних норм і правил. Я хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Це Андрій Юсов, головне управління розвідки Міністерства оборони України, Петро Яценко, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. А також з нами сьогодні Віталій Матвієнко, речник проєкту «Хочу жити». Вітаю вас, друзі. Пане Андрію, тож я хочу розпочати нашу розмову саме з того, що зараз відбувається в цьому плані, що відбувається з військовополоненими, де вони утримуються, в яких умовах. Прошу. Доброго дня, шановні колеги і друзі. У нас сьогодні захід буде складатись з декількох частин, і спікерами будемо не лише ми. Але в цій все по порядку. І що стосується ситуації з військовополоненими, насамперед російськими військовополоненими, сьогодні детально ви почуєте і про умови утримання, і про оцінку з боку міжнародних організацій. Зрештою, це публічна інформація, і дехто з вас вже, напевно, і був в місцях утримання російських військовополонених. Але важливо відзначити, що справді, попри те, що ми маємо справу з загарбниками, з геноцидною війною Росії проти України і українців, з чисельними воєнними злочинами з боку ворога, Україна – цивілізована держава і дотримується всіх норм міжнародного права і утримує російських військовополонених згідно Женевських конвенцій. І сьогодні про це буде багато розказано. Протягом останніх тижнів кількість російських військовополонених в Україні зросла і зросла значно. Лише за декілька тижнів активних дій українських сил безпеки і оборони, як оборонних, так і наступальних, на понад 200 полонених росіян збільшився наш обмінний фонд. Це означає, що повертати наших буде легше і активніше. Із цієї цифри кожен п'ятий здався добровільно. Щодня 3-5 російських військовослужбовців здаються в полон за програмою «Хочу жити». Це державна програма, і сьогодні про це буде так само розказано багато і детальніше. Нещодавно так званий міністр оборони так званої Російської Федерації пан Шойгу сказав, що дуже дивну річ. Сказав, що однією з пріоритетних цілей і завдань в лапках спеціальної військової операції є повернення до Росії російських військовополонених. Це дуже цікава заява, вона докорінно відрізняється від всіх попередніх озвучених агресором цілей і завдань загарбницької війни проти України. Але ця заява, за якою мають йти не просто слова, а дії. Україна готова повертати російських військовополонених до Росії. Звичайно, повертаючи наших військовополонених захисників і захисниць, а також незаконно утримуваних цивільних осіб. Україна готова це робити і робить, і робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими цьому яскраве підтвердження. На жаль, саме Російська Федерація здебільшого блокує процеси обмінів і, власне, не цікавиться долею більшістю своїх військовополонених, які знаходяться в українському полоні. Можливо, саме ці слова Шойгу стануть певним каталізатором і серед населення самої Російської Федерації. Можливо, там почнуть ставити більше запитань. А що робить сама російська влада, яка розв'язала цю агресивну війну для того, щоб повертати своїх же громадян з українського полону? І взагалі, заради чого вони тут опинились? Ще раз підтверджуємо, Україна готова. Тепер щось має робити, власне, той режим, який розв'язав цю криваву війну, і робити не перекручуючи міжнародне право і Женевські конвенції, як завжди, а, власне, по суті. У нас продовжаться і активні дії українських сил безпеки і оборони.
звільнення наших територій. Це означає, що російських полонених буде ставати більше. І це питання так само буде актуальним. Ми будемо також і відповідати на ваші питання. Зараз я хотів би передати слово колегам. Пане Петро, прошу вас, давайте більш детально поговоримо про те, як утримуються російські військовополонені у нас. Доброго дня. Як зазначив пан Андрій, справді дехто з вас вже був у місцях утримання російських військовополонених і бачив на власні очі. А для тих, хто там ще не був, я коротко розповім, як утримують російських військовополонених і які створені умови згідно з міжнародним гуманітарним правом. І справді, ці люди, які прийшли на нашу землю вбивати, нищити нас як націю, грабувати, ми ставимося до них, дотримуючися, зокрема, вимог 3-ї Женевської конвенції стосовно поводження з військовополоненими. Табір розташований на заході України. Це вимога Женевських конвенцій. Табір має бути розташований далеко від бойових дій. Там є умови для праці. Всі російські військовополонені рядового складу працюють. Офіцерський склад має право відмовитися від роботи, але більшість так само працює, висловлює добровільну згоду. Вони роблять неважку роботу. Є багато запитань може бути, чому саме таку роботу, ми відповімо на них після наших виступів. Є також можливості для дозвілля, є триразове калорійне харчування з якісних продуктів. Журналісти, міжнародні організації, Міжнародний комітет Червоного Хреста постійно інспектують ці місця перебування. І це не одноразові візити, приїхав, поїхав. Вони приїжджають на тиждень, наприклад, і кожен день проводять в таборі кілька годин, анкетують військовополонених без присутності адміністрації. Україна показує свою відкритість, своє бажання, щоб всі бачили, як ми ставимося до ворога, до загарбника, і вимагає такого ж ставлення від Росії. Ви бачите зараз, це стандартні порції, це калорійні порції, це більшість російських військовополонених, на відміну від наших військовополонених у Росії, набирають вагу, а не втрачають вагу. В них триразове харчування, в них 8-годинний сон, в них є церква, де можна свої релігійні потреби задовольнити. Для мусульман, які так само часто потрапляють у табір, є місце для намазу обладнане. Відповідно, є і умови для медичного обслуговування, оскільки багато військовополонених мають різні ураження, важкі травми, зокрема. В таборі для військовополонених є медичне обладнання, нове, від стоматологічного кабінету до рентгенівського кабінету, процедурні кабінети, є фахівці, які їх лікують. І часто таких умов у них на батьківщині не було. Тому ми показуємо всім, що перебування в українському полоні – це гідні умови. Можна цілком для російських військовослужбовців не боятися, що до них будуть ставитися так, як вони цього заслуговують. Ми ставимося до них згідно з міжнародними нормами. Ми показуємо це всім. Можна перебувати в українському полоні і до кінця завершення війни здаватися і потім вибирати далі свій шлях. В неділю є вільний день від роботи, можна займатися спортом, є спортмайданчики, є футбольне поле. В теплу пору року, ви бачите, вони там займаються футболом, і є дуже багато різних
речей, які недосяжні для наших оборонців, наших захисників, які перебувають в російському полоні. І наше завдання, зокрема, як координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, створювати тиск на Росію через міжнародну спільноту, через міжнародні організації, допомагати Міжнародному комітету Червоного Хреста здійснювати його мандат, здійснювати його місію, його функцію, відвідувати всі місця утримання наших військовополонених, а таких місць в Росії налічують понад 80 і на тимчасово окупованих територіях України теж. Тому ми організовуємо такі поїздки, і всі можуть переконатися, що умови для російських військовослужбовців гідні. Дякую вам, пане Петро. Дуже важко сприймати, бачити картинку, розуміти, як утримуються наші герої. На жаль. Пане Віталію, давайте поговоримо про державну програму «Хочу жити». Наскільки, я думаю, всім журналістам буде цікаво, наскільки вона користується попитом і скільки росіян вже її скористалися. Вітаю. Державний проєкт «Хочу жити» працює з вересня 2022 року і дуже ефективно працює. Основна задача – це вберегти життя військовослужбовців Російської Федерації, які не бажають воювати на території України проти України, не бажають виконувати злочинні накази путінського режиму, а також і мобілізовані, яких примусово мобілізовують і кидають на убій на території України. Що стосується статистики, то майже за рік існування проєкту ми отримали понад 22 тисячі звернень. Відвідування сайту 46,2 мільйони відвідувань. Більшість це з території Російської Федерації. І можу виділити, що чотири таких лідера – це Москва, Санкт-Петербург, Краснодарський край і Нижньогородська область. У нас працює 10 операторів, які щодня опрацьовують від 70 до 100 звернень в день. І постійно Роскомнадзор намагається блокувати наші ресурси, і в них, скажімо так, вдалося заблокувати 256 наших ресурсів. Та тим не менше, наші спеціалісти працюють, інформація постійно знаходиться на просторах мережі інтернету, і росіяни, які ще не мобілізовані, а також там їхні родичі, можуть ознайомитися з умовами нашого проєкту, а саме ті, хто здаються добровільно в полон, вони мають ряд переваг. А саме це можливість бути обміненим, можливість залишитися в полоні до кінця війни, можливість просити прихистку в Україні або в деяких країнах Європи. Також, як зазначив мій колега, умови перебування в таборі більш ніж комфортні, тому на початку нашого проєкту там багато росіян навіть дивувалися тому, що таке можливо, вони в це не вірили, та вже з часом інформації все більше і більше, і вони вже більш обізнані в цьому плані, тому навіть, знаєте, що стосується там дзвінків, коли телефонують до нас, вони прямо висловлюють таку певне, ну не те, що здивування, а як і повага до того, що Україна настільки відрізняється від Росії, і абсолютно різні народи в цьому плані, і ставлення до людей абсолютно різне. І також по проєкту «Хочу жити» зараз запускається ініціатива для тих громадян Російської Федерації, які не підтримують путінський режим, висловлюють свою позицію проти війни або ж на підтримку України, і російський режим намагається їх репресувати, посадити за крати. Тому проєктом «Хочу жити» і було ініційовано таку ініціативу, чим ми будемо займатися в майбутньому, саме допомагати таким політичним репресованим громадянам Російської Федерації різними способами. Зараз це на стадії у нас початку, тому додаткова інформація буде оголошена згодом. І навіть моменти до того, для того, щоб звільнити такого політичного репресованого громадянина Російської Федерації методом обмінів, але завдяки
тим колаборантам, які знаходяться на території України і ув'язнені. Тобто військовополонені і обміни між військовополоненими і військовополоненими – це окрема частина, а ініціатива по репресованим – це окрема частина. Дякую за увагу. Дякую вам. Шановні колеги, як і сказав пан Андрій, наш захід буде побудований на двох частинах. Зараз ви матиме можливість поставити нашим спікерам питання, потім я буду просити вас вимкнути камери. У нас буде невеличка двохвилинна перерва, і ми почнемо нашу другу частину. Тож зараз прошу ваші питання до спікерів. Прошу. У мікрофон зараз. Hi, I'm Tom Sufibaraj, ABC News. Mr. Yusuf... Том Савжець, ABC. Пане Юсово, кілька слів з вашого дозволу про те, що ви сказали, що від початку останнього часу періоду ви сказали, що кількість полонених виросла різко. Чи ви могли детальніше з'ясувати, скільки це означає? Велика кількість, збільшена дуже суттєво. Позиція координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими залишається наразі незмінною. Ми не коментуємо кількість російських військовополонених в українському полоні і ніяк не коментуємо кількість українських військовополонених в Росії. Зокрема, тому що тривають важкі перемовини стосовно повернення наших захисників і захисниць, а також цивільних незаконно утримуваних осіб. Ця інформація є чутливою і може впливати на перебіг перемовин. Натомість Міжнародний комітет Червоного Хреста може коментувати ту кількість полонених, які є підтверджені з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Дякую. Ще питання. Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Питання щодо кількості, знову ж таки, але чи можемо назвати цифру кількості полонених, які були засуджені за державну зраду або проходять зараз обвинувачені, ой, державній зраді, перепрошую, воєнних злочинах безпосередньо за нашим законодавством? Це перше питання. І друге, також чутки, що Росія знову збирається мобілізувати своїх громадян. Ми розуміємо, що мобілізація триває, прихована. Утім, чи буде вона такого ж рівня, як була торік у вересні? І яку кількість вони розраховують мобілізувати за нашими даними? Дякую. Насправді на Росії триває повноцінна мобілізаційна кампанія і продовжуються мобілізаційні заходи. І щодня і щомісяця ці заходи тривають, щомісяця декілька десятків, близько 20 тисяч осіб мобілізуються. Нещодавно, власне, мер Москви Собянін назвав дуже цікаву цифру – 45 тисяч москвичів, які начебто знаходяться на фронті, власне, на окупованих територіях в Україні. Перед цим ця цифра була 35 тисяч осіб. Тобто це означає, що, власне, мер Москви зізнався, що за декілька місяців лише москвичів 10 тисяч додатково мобілізували. В різний спосіб, різними інструментами, різними методами, але тим не менше ця кампанія триває. В результаті їх змушують підписувати контракти або в якийсь інший спосіб, але тим не менше мова йде саме про примус. Причому здебільшого, звичайно, мова не йде про дітей чиновників чи про мільйонерів. Ні, це гастарбайтери або люди, які нещодавно отримали російський паспорт. Це, до речі, ще один показник. Сьогодні критерій отримання російського паспорта створює потенційну загрозу дуже з високою ймовірністю, що людина буде схоплена, відправлена Путіним на війну в Україні, де буде або знищена, або взята в полон. І, власне, оскільки Україна дотримується міжнародного права і Женевської конвенції, то єдиним способом зберегти життя для російських солдат є добровільна здача в український полон. Ну, або захоплення в полон. Це також дотримання всіх міжнародних конвенцій, але, звичайно, захоплення пов'язано із ймовірністю і поранення, ну, або ліквідації окупанта. Тим не менше, саме здача в полон є гарантією безпеки, життя і гідності, тому що це означає відмова від виконання злочинних наказів, відмова від агресивної війни, відмова від скоєння воєнних злочинів з боку російського військовослужбовця. Стосовно першого питання, скільки у нас зрадників і колаборантів, мова йде про сотні, це до тисячі осіб. За воєнні
воєнні злочини на території України. Саме повторюсь, що мова про військовополонених російських, які були засуджені за воєнні злочини, наприклад, як Шишумарі. Ну, ця статистика постійно поповнюється, треба окремо уточнити. Звичайно, такі дані є, і це активна робота. Щодня відбуваються і судові розслідування, і судові справи. Дякую вам. Ще питання. Давайте тут перше. Лоренцо. Hello, sir. Good morning. My name is Lorenzo. Доброго ранку. Італійська газета із Мілано «Кар'єра де ля Серра». Наскільки я розумію, ви не бажаєте коментувати про конкретну кількість російських військовополонених тут чи українців в Росії. На сьогодні скільки вже людей було в рамках обміну, обмінено українських захисників і скільки росіян було включено у ці списки? І можна вас попросити, 22 тисячі, про які ви згадали, росіяни, це ті росіяни, які висказали свою зацікавленість брати участь у програмі «Хочу жити», вони не утримуються зараз в українських таборах. Правильно я вас зрозумів? 22 тисячі – це ті, хто висловили бажання взяти участь в проєкті. І, звичайно, кожен такий випадок – це окрема операція. Довга, тривала і небезпечна. І проводиться відповідна перевірка і підготовка, і комплекс заходів, які включають в собі низку етапів, і, звичайно, переведення через лінію фронту, що надзвичайно складно. Тому 22 тисячі – це бажаючих, і процес по реалізації перевірки, і їхньої перевірки триває. Що стосується кількості повернутих, справді безпрецедентна ситуація. Женевські конвенції напряму не передбачають обміни під час активної фази воєнних дій. Власне, вони передбачають повернення військовополонених після закінчення військових дій. Отже, в ході повномасштабного вторгнення під час війни Україна повертає своїх захисників і захисниць. 49 обмінів станом на зараз. 48 обмінів вже відбулося, 2598 осіб полонених захисників і захисниць, а також цивільних повернуто з російської неволі, полону, або в багатьох випадках, якщо ми говоримо про цивільних, то це навіть не можна назвати словом полон, тому що це просто незаконне утримування осіб, які не мали би опинитись на території так званої Російської Федерації і не мають жодного правового статусу і підстав навіть з точки зору законів цієї диктатури і цього режиму. Це просто крадіжка людей. 2598 українців повернуто з російської неволі станом на зараз, і 48 обмінів вже відбулось. І робота, і підготовка над наступними триває. І ми чекаємо і сподіваємося, що найближчим часом будуть добрі новини, чергові добрі новини для родин наших захисників і захисниць, але, звичайно, роботи ще дуже і дуже багато. Прошу. Хтось із полонених висловлював бажання перейти на бік України? Чи якщо вони переходять в статус полоненого, в них є тільки ця опція? Представляйтесь, будь ласка. Уніан, Таня Поляковська, дякую. Так, такі випадки є, в тому числі серед тих, хто зараз знаходиться на території табору, де утримуються російські військовополонені. Ще питання? Роксолана Вичай, Радіо Свобода. Пане Андрію, у мене питання до вас. Я розумію, що не можемо назвати загальну кількість російських військовополонених, так? Але чи можемо сказати, до прикладу, скільки з них є зараз, ну, до прикладу, офіцерів у нас в полоні, так? І, пане Віталію, до вас також питання схожого типу. Хто звертається найчастіше у проєкт «Хочу жити»? Чи це рядові солдати, напевно, так? Чи, можливо, якихось інших рангів? Оце також цікаво. Дякую. Ми не називаємо цифру офіцерів, але є офіцери і молодший, і старший офіцерський склад. І в тому числі серед за останній тиждень ту групу, яку ви бачили, в тому числі є офіцери. Пане Віталію. Що стосується звернень, то якраз тут карта така, що більшість це йдуть рядові, що логічно, бо їхня чисельність більше, але і офіцерів, в принципі, вдосталь, і коли відбуваються операції по виходу на нашу територію, то здаються як там по одному, так і групами, і разом з офіцерами, там і разом навіть зі зброєю.
Дякую. Дякую. Друзі, давайте ще кілька питань і перейдемо до другої частини. Ганна Соколова, Deutsche Welle. Чи поширюється програма «Хочу жити» на українців, мобілізованих на окупованих територіях? І якщо так, то яка приблизно частка чи відсоток тих українців, які здалися за цією програмою серед усіх? Друге питання щодо можливості для цих полонених отримати прихисток в Україні, просити про цей прихисток в Україні або в інших країнах. Чи хтось уже скористався цією можливістю? Якщо можете сказати, скільки приблизно то людей щодо України, щодо інших країн, і якщо можете назвати, в яких країнах вони отримали прихисток. І третє питання, це таке уточнення, чи правильно я зрозуміла, що щодо цих російських політв'язнів планується їхнє звільнення в обмін на українців, засуджених за колабораціонізм. Якщо можете, поясніть цей момент. Дякую. Дякую. Ну, мова, зокрема, йде про громадян Російської Федерації, які утримуються в українських в'язницях, які отримали вироки, і які разом з тим не є військовополоненими і не є військовослужбовцями, і хотіли би повернутися додому, до Росії. Україна готова піти на це. І так, звичайно, попри те, що більшість російського суспільства зазомбована пропагандою і підтримує геноцид українців, є громадяни, які не побоялися і виступили проти цієї кривавої війни, які виступили з підтримкою України і українців, нашої боротьби за незалежність. І отримали реальні вироки, драконівські вироки, і сидять в в'язницях. І оскільки ми європейська демократична країна, нашим обов'язком є також допомогти цим людям. І нагадати всьому світу про те, що, власне, мова йде, окрім геноциду українського народу, мова йде про терор всередині самої Росії. І, звичайно, таких людей ми готові повертати. Пріоритет залишається, безумовно. Ми говоримо про військовополонених, тому військовополонених міняти ніхто не буде. Але умовних Медведчуків різних штибів і громадян Російської Федерації, які утримуються у нас в тюрмах, і кількість їхня чимала, ну так, можемо про це говорити. І інші інструменти правової допомоги і захисту для тих людей, які мали в собі сили виступити з засудженням геноцидної війни сучасної Росії проти українців, з антивоєнною позицією на території сучасної РФ, і, власне, отримали репресії і драконівські вироки. Що стосується українців, які примусово мобілізовані і, власне, є громадянами України, мобілізовані з окупованих територіях, так, і це стосується і кримчан, і території ОРДЛО, і це регулярна практика, вони звертаються і їм допомагають. Дякую, друзі. Давайте два питання. Мікрофон, будь ласка. Щодо прихистку питання. Чи отримали його в Україні або в інших країнах? Прихисток в Україні наразі це гарантована не передача і не повернення на територію РФ без згоди самої людини, яка опинилась в полоні. І, власне, з подальшою можливістю отримання політичного притулку. Але що стосується інших країн, це вже питання, які будуть вирішуватись після завершення бойових дій, після перемоги України. Дякую. My name is Christian Segura from the Spanish. Іспанська газета El País. Минулого березня місія ООН по правах людини говорила про те, що і Україна, і Росія порушують правила утримання військовополонених. Там говорилось про те, що Україна більш відкрито готова співпрацювати з міжнародними організаціями. Після цього березнової доповіді Організації Об'єднаних Націй, які зміни ви побачили з точки зору безпеки військовополонених, умови для тих, хто здався в полон? Які тут відбуваються зміни? Дякую за питання.
Звісно, так, ми були ознайомлені з цим звітом Об'єднаних Націй. Так, через те, що Україна надає повний доступ експертам до наших місць утримання і інформації з української сторони набагато більше, то цей звіт, на нашу думку, вийшов незбалансованим, і оскільки Росія не допускає до більшості місць утримання, то, звісно, порівняно з українською стороною виглядає, що кількість порушень однакова, але, звісно, це не так. Комісії ООН, представники ООН постійно відвідують місця власне утримання російських військовослужбовців. І існує зворотний зв'язок, тобто якщо є якісь помічені порушення, ми реагуємо і їх усуваємо. Для того, власне, влітку так само представники Об'єднаних Націй відвідували і, зокрема, табір для російських військовополонених. І ми бачимо, що це якби їхній погляд змінюється, і наступні їхні звіти, вони, я сподіваюся, будуть набагато більш збалансованими, з урахуванням того, що від нас є повна картина, з боку країни-агресора ця інформація в більшості випадків не доходить. І ми бачимо, що є заяви з боку Об'єднаних Націй про те, що Росія не допускає і не можуть інспектори побачити всі місця утримання. І ця ситуація, на жаль, зберігається. Дякую. Останнє питання. Прошу. Олександр Хребет, Київ Індепендент. Ви сказали про умови утримання примусово мобілізованих. Як ви розглядаєте їх, як громадян України, як жертв Росії чи ні, жертв окупації, маю на увазі. Друге запитання, як важко повертати цивільних з Росії, які там утримуються незаконно або напівзаконно, як Сергій Кармазін, наприклад. Дякую. Стосовно першого питання, проводиться, розрізняється, тому що проводиться ретельна перевірка і слідчі дії. І в ході цієї перевірки встановлюються справжні мотиви, обставини і мобілізації, і перебування, проходження служби на предмет скоєння воєнних злочинів, виконання злочинних наказів і, звичайно, умови потрапляння в полон. Тому ці обставини перевіряються і підлягають перевірці. Інша справа, що бувають окремі випадки, коли примусово мобілізують людей на території, на тимчасово окупованих українських територіях, навіть без російського паспорту. Це просто для ілюстрації, з ким ми маємо справу. І як ще одна картинка підтвердження геноцидного характеру війни Росії проти українців, це те, що поки на Росії йдуть так звані часткові мобілізаційні заходи, часткова мобілізація, то на тимчасово окупованих українських територіях ОРДЛО мобілізація від початку повномасштабного вторгнення була тотальною і в кілька хвиль. І сьогодні чоловічого населення для подальшої мобілізації здорового придатного залишилось там обмаль. І поки студенти, наприклад, московських вишів можуть ходити на пари, то студенти на окупованих територіях, наприклад, в Донецьку, примусово відправляються на фронт без навчання, без зброєння, в якості гарматного м'яса, де Путін розуміє, що вони будуть або знищені, ліквідовані, або потраплять в полон. І це ставлення до українців на окупованих територіях. Сподіваюсь, відповів на... По цивільним надзвичайно важко. Питання... Напівзаконно утримується, тут взагалі не стоїть. Тому що те, що робить Росія, вона не визнає ані права українців цивільних, ані права України як нації, держави взагалі на існування. Тобто геноцид не передбачає в їхньому розумінні ставлення, ну, з точки зору права. На якій підставі, як опинились українці з Бучі, Гостомеля, Херсона, наприклад, на території або спеціалізованих місць утримання, або непридатних місць утримання на території, наприклад, самої Російської Федерації, які облаштовані для фільтраційних заходів. Сама Росія не може навіть досі вигадати зрозумілих і прийнятних відповідей. Тобто це абсолютно неприпустима і неможлива практика з точки зору гуманітарного права. Вони навіть пояснити її досі не можуть. І
Тим не менше, повернення відбувається, є окремі серйозні, є окрема серйозна робота і Офісу уповноваженого з прав людини пана Лубінця, і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, попри те, що штаб називається з питань поводження з військовополоненими, але об'єктивно ми стикаємось з потребою і роботи по напрямку цивільних. Так, повернення іде, і, на щастя, є результати, але роботи ще дуже-дуже багато. Я дякую вам. Шановні колеги, я попрошу вас зараз з метою дотримання всіх заходів безпеки вимикнути ваші камери на кілька хвилин, і через кілька хвилин ми продовжимо другу частину нашого заходу. Можемо продовжувати наш захід, ви можете вмикати камери, ми будемо продовжувати. Тож, пане Петро, вам слово. Для того, щоб підтвердити умови утримання, ми за згоди військовополонених, за їхнього бажання, надаємо вам можливість поспілкуватися з нашими військовополоненими, з російськими військовополоненими, які зараз перебувають в полоні. І вони по черзі зараз розкажуть трошки про себе кожен. І після цього ви зможете кожному окремо поставити запитання. Залежно, прошу також зважати, щоб ви ставили запитання, які не ображають честь і гідність, тому що це суперечить Женевським конвенціям. Ці люди, наголошую, добровільно дали згоду на те, щоб сюди приїхати, прийти до вас, дати свої свідчення. І попрошу також звернути увагу, щоб питання стосувалися історії кожного. Тобто, якщо людина там не може дати відповідь на це питання, то вона не буде давати. Тобто їхнє право відмовитись давати вам відповіді. Тому почнемо так. Ще наголошую, шановні колеги, всі питання ви зможете поставити тільки в рамках цієї події. Після цього у вас не буде такої можливості на сьогоднішньому заході, тому скористуйтесь цією нагодою зараз. Прошу. Так, я тоді передаю слово. Ми почнемо, мабуть, з вас. Так, будь ласка. Розкажіть про себе. Здравствуйте. Моя фамілія Прохоров, зовут мене Сергій. Я із Маріуполя. Я там родился, вырос и все время жил. Когда начались в конце февраля, начало марта активные военная фаза в Мариуполе, я находился дома, в частном секторе жил. Город все сильно разбомбили, были артобстрелы
самолетов скидывали бомбы. После завершения активных действий в Мариуполе работы не было. Мне предложили, там была только работа по развалу завалов. Не было денег, не было питания. Я пошел работать, разбирать завалы. В то время давали нам гуманитарную помощь раз в месяц по списку. Мы получали продуктовые наборы. Этих наборов не хватало на месяц, этого набора. И многие работали. Потом начали открываться строительные фирмы, организации. С России приехали. Я пошел на другую работу, работал по строительству. Менял пластиковые окна, вставляли пластиковые окна. Лил бетон, занимался кровельными работами. Сначала зарплата была хорошо, платили, хватало. Потом в последнее время стали задержки. Многие фирмы не платили, задерживали. Вот и была агитация вступить на службу. Я пошел в военкомат. Меня там пообещали хорошую зарплату в районе 204 тысяч рублей. Пообещали, что я буду находиться в тылу. Часть будет в тылу находиться. Я согласился и пошел. Это было 21 июня этого года. Ну, получилось не так, как я предполагал. И через месяц я оказался на передовой. Через месяц и через неделю в первом же бою я получил тяжелые ранения. Оказался в плену. Получил пулевое ранение и осколки от гранат. Меня здесь, в госпитале, вылечили, вынули осколки, позашивали, оказали всю медицинскую помощь. Я сожалею о том, что так поступил, признаю свою вину, раскаиваюсь. Я надеюсь, что меня обменяют на пленных азовцев. Я предполагаю, что по состоянию своего здоровья меня комиссуют. Я никогда больше не возьму в руки оружие, буду работать. Дякую. Передавайте далі, будь ласка. Доброго дня всем собравшимся. Чтобы получилось нормально, думаю, задавайте вопросы, я буду отвечать. Про себя сначала расскажите. Про себя. Откуда вы, как вас звать? Зовут меня Рамис, фамилия Черкинов, по батюшке Ахметович. Родился я в город Владикавказ, прежнее было название Орджоникидзе, Северная Осетия. Через несколько дней будет 60 лет, буду отмечать здесь. Попал я на эти действия в начале мая, да, был осужден по 212 статье, это организация массовых беспорядков. В свое время, у меня были свои взгляды на некоторые вещи, которые происходили в моей стране. Я видел их несколько по-другому, в результате чего я оказался в местах, так скажем, столь отдаленных от моего дома. Просидел я 3 года, после чего к нам на зону приехал представитель Минобороны,
ну, поступило некое предложение, от которого мне пришлось не отказаться. То есть предложение было такого характера, что мы идем защищать ЛНР, ДНР. Если вы правильно поймете, я уже был 3 года как лишенный информации, достоверной, там, истинной информации. Я это воспринял как, ну, нормально. То есть мы идем на не как оккупанты. Это сейчас не оправдываю, я не оправдываю сейчас себя и хочу там вытащить, показать себя белого человека. Нет. Это мое видение ситуации было, что мы идем защищать вот эти 2 республики. Далее, ну, я спросил, по возрасту я прохожу, так как мне тогда было, ну, вот это 3-4 месяца ранее было, говорю, мне 60 будет скоро. Ну, говорит, для таких, как вы, будут такие работы, ну, типа восстановительных каких-то работ, возможно, строительных, как я понял. Ну, я вот оказался в рядах. Привезли нас самолетом, выгрузили под Ростовом где-то. Прошли учебку. Отправили в какое-то место. То есть я сейчас не могу даже говорить, в каких местах я бывал, потому что я просто их не знаю, нам не доводили их. А мне откровенно, ну, мало интересно было, потому что вся информация просто не вмещалась уже. Всякие населенные, населенные пункты, которые мы перемещались. Попав уже на конечное место, то есть это была лесополоса, нам предложили старикам взять лопаты и отправиться копать эти траншеи. Пришли уже на точку, начали копать. 3 человека выкопали себе блиндаж неплохой. Ну, вечером, через 3 дня, как мы его выкопали, приходят люди и говорят: так, двигайте дальше, а туда заселились кто-то другие. Я говорю: ребят, как-то так неправильно, говорю. У меня уже сил нету копать новые. Ну, тем не менее, пришлось оставить место. Выкопали следующий. Ну, был там, со мной был на 3 года младше меня, 57 лет ему было. Вот мы вдвоем копали опять. Ну, вот такие работы выполняли. Скопали блиндаж, накрыть нам его не удалось все-таки, так как не было инструмента. Так с открытым были. Через 2 недели упорного труда я уже сорвал спину. То есть работать я уже не мог. Ну, все-таки мне предлагали продолжить дальше мое занятие. Ну, в конце я просто, у меня ноги отказали. Я уже был нетранспортабельный. Ну, меня просто говорят: ну, иди туда, садись, не мешай. Я говорю: в случае чего я даже уйти не смогу. Ну, это, я думаю, мало кого волновало в тот момент. Ну, обычно, когда бывает обстрел массированный, ну, люди прячутся там, блиндажи или в окопы. Ну, последние дни я уже просто перестал прятаться, потому что, ну, смысла не видел и сил не было больше. В итоге наступил уже ключевой момент. Последние 2 дня описываю это, когда массированные обстрелы пошли. Ну, у меня сил хватило добраться до блиндажа какого-то. Я там укрылся. Что было после? Я уже с головы уже.
вы попали в плен. Да, я попал в плен. Ну, когда уже вариантов не было мне перемещаться никак, попал. Второй день также попал на обстрел. Никто меня не смог вывести. Я самостоятельно уйти не смог. Ну, в этом блиндаже я и сознание потерял. Утром слышу, выходи, кто там есть. Ну, я так понял, что это уже украинские военные говорят. Ну, выйти, думаю, придется, конечно, выйти, если я смогу. Ну, я тогда сказал, ребята, давайте я сейчас покурю и выйду. Он говорит, давай, покурил, ну, вышел. То есть меня физически не притесняли, не избивали, ничего. Отвезли меня до пункта, переправили. Находился в каком-то гараже. Ну, поправили мое здоровье, где-то 8 дней я там находился. Вызвали доктора, мне восстановили мои двигательные функции. Да. Дякую. Передавайте дальше, пожалуйста. Здравствуйте. Меня зовут Лебедев Никита Владимирович. Сам я уроженец города Луганск. Проживаю в Луганской области. Получается. Учеба. По учебе прошло очень быстро, так как в момент, когда я учился, уже шла активная война. Война зацепила меня в 13 лет еще, мне было. Отучился я. После учебы было тяжело устроиться на работу. В плане того, что работы толком не было никакой. Тут через время появились перспективы пойти служить. Ну, недолго думая, в принципе, пошел. Были у меня контракты до полномасштабного, получается, вторжения. Были контракты, не раз прерывал я эти контракты, уходил. После 24 числа мне пришла повестка, на которую я не стал реагировать, как на тот момент еще не был рассчитан с части. Позвонил командиру, он сказал, приезжай, разберемся. Я приехал, так в части и остался. После, примерно до апреля месяца находился я, проходил службу в тылу. После тыла меня непосредственно уже отправили на боевые действия. Это конкретно был город Рубежный, Лисичанск. На тот момент я состоял в формировании группы, которая сопровождала корпусников. В общем, мы осматривали, наша цель была осматривать и разминировать, допустим, те же здания, если заминированы, поля, в общем, делать дорогу, проходы. И параллельно занимались гуманитарным разминированием. То бишь с горводоканалом мы сотрудничали и с электриками. Ходили вдоль линии передач, электропередач и разминировали. После я попал, нас прикомандировали к 7-й бригаде. Я попал в плен уже там. Конкретно нас вывезли на Белогоровку. Недолго я там пробыл, по-моему, 4 или 5 числа нас вывезли, 9 числа я попал в плен. Как попал в плен? В плен попал, так скажем, красиво. Солдаты ВСУ уже нас ждали на позиции, мы неоднократно ходили на ту позицию. Последние два дня тишина на позициях была, но когда мы пришли на позицию, у нас в складе шло 6 человек. Минировать, получается, мы закрывали позиции свои минами. После того, как начали минировать, мне пришлось уже до самого конца посадки идти вместе с командиром.
и вместе с проводником. Когда я только сел минировать, услышал, что что-то происходит. Когда я увидел, что уже происходит, нас уже окружили, командиров моих связали, так я попал в плен первый раз. Я в плену нахожусь второй раз. То есть вы уже были у нас в плену? Да. Когда это было? Это было в этом году с января по февраль. А второй раз когда вы? Вот в мае месяце. Вас обменяли первый раз? Да, на обменяли. Спасибо. Меня зовут Калашников Евгений Олегович, я гражданин Украины с Донецкой области, город Новоазовск. С 14 года, мне в 14 году было 14 лет, соответственно, когда все это началось. Все эти года просто жил, учился в университете в Донецком национально-техническом, о войне никогда не думал. Занимался видеомонтажом, видеосъемкой, актерским ремеслом. Когда все это началось, 24 февраля, я создал телеграм-канал «Похороны нашего будущего». У нас там были антироссийские настроения, мы высказывали. 8 месяцев прятался от этой мобилизации, могилизации. И примерно в листопаде 22 года по своей глупости в городе Новоазовск пошел, снял стратегический объект, мост в Новоазовске. На тот момент Крымский мост был уже взорван, и весь трафик, очень много фур, тех же самых зубов дракона, все везлось через нашу трассу, через наш мост. Я снял, меня взяли военные, отдали ФСБшникам. ФСБшники со мной долго работали, для чего снимал, что за группа, работая на СБУ. Что за люди в этой группе, соответственно. Месяц продержали меня в подвале, там били, пытали. По итогу выяснили, что как бы ни на кого не работаю, просто дурачок пошел, снял, попался, так сказать, по глупости. И решили меня отправить на войну, искупать, так сказать, грехи перед Россией. Хотя я как бы гражданин Украины. Со мной сняли видео о том, где я говорю, что я жертва украинской пропаганды, что я вот иду искупать свои грехи. Это видео есть в телеграм-канал Руденко. Там есть красноречивый пост о том, что я упырь, который был рупором украинской пропаганды, по итогу был упырем, стал защитником народа Донбасса. После этого дали мне гранату, чтобы остались на гранате отпечатки пальцев, сказали, если ты что-то не так сделаешь, гранату подложим тебе домой, и ты уже будешь идти по совсем по другой статье. После этого отправили в военную часть на Безымянное. Там, собственно, прошел обучение в городе Новоазовске 10 дней и отправили в Пантелеймоновку. Примерно 3 месяца был на связи, учили, был оператором БПЛА, точнее должен был быть оператором БПЛА. Вот. Пытался всячески уйти, то есть комиссоваться, демобилизоваться по закону Путина. На тот момент я еще был студентом. Даже пытались обменять меня на двух добровольцев. Никак не хотели меня отдавать, потому что мне военные всегда говорили, тебя привезли ФСБшники, и только ФСБшникам мы тебя можем отдать. Ты у нас на пороках, как они это называли. Короче, рано или поздно, примерно в квитне, первого квитня, меня сплили с перепиской, которая им не понравилась. Отправили меня на передовую в штурм. Я должен был пойти первым. Я никогда не собирался воевать против Украины. Это мое государство. Я в этом государстве родился. И как бы, как только я попал в эту ситуацию, у меня уже были готовы планы на то, чтобы сдаться в плен. Со мной всегда была белая футболка, я уже подготовил все доказательства моей невиновности. И, соответственно, все, что мне оставалось, это сдаться в плен. Я 3-го квитня, получается, примерно 4 часа, когда прилетел украинский беспилотник, заработал украинский миномет, ДНРовцы попрятались в окопах, я прибежал поле примерно 200-300 метров, вышел в лесополосу и 500 метров еще шел.
в сторону позиции ЗСУ. При этом махал белой футболкой и говорил: «Я сдаюсь, не стреляйте». В 30 метрах от позиции ЗСУ я сдался за день до штурма. Соответственно, бойцов ЗСУ предупредил о штурме, помог своей стране. После этого, ну, было разбирательство в СБУ, с меня сняли все обвинения. Как бы, естественно, от обмена я отказывался, не намерен я возвращаться в этот русский мир. Моя мать уже выехала с ДНР, моя мать и мой дедушка, они уже в Украине, они уже здесь. Соответственно, обвинения с меня сняты, и рано или поздно меня как бы выпустят по Женевской конвенции, и я буду полноценным гражданином Украины. Я украинец, и свою родину я не предал, но так уж получилось, что я оказался в такой ситуации. Все. Дякую. Шановні колеги, ваші питання, давайте перейдемо до них. Піднімайте руку і у мікрофони представляйтесь, будь ласка. І пам'ятайте правила, на яких наголошував пан Петро. Доброго дня, Укрінформ, Наталія Молчанова. У мене запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи хлопці, які з Донеччини, Луганщини і з Маріуполя, вони вважаються громадянами України? Чи не так? Тобто ми будемо їх все одно пропонувати на обмін, судячи з того, що ось розказав хлопець з Луганщини. І потім у мене до хлопців буде питання. Коротка відповідь на ваше питання. Буде щодо кожного полоненого буде проведене розслідування. Якщо такий випадок, як ми щойно почули, то людина невинна, примусово мобілізована, відповідно, не буде ніяк переслідувати. Якщо розслідування покаже, що військовополонений брав участь у воєнних злочинах, значить, відповідно, буде розслідування і будуть наслідки. Угу. Ваше друге питання. Може, ви до нас приєднаєтесь? Ні, дякую. Важливим моментом щодо цього питання є запит на обмін конкретної особи з боку держави-агресора і готовність особи бути обміненою. Відповідно, якщо цих чинників немає і одного з них немає готовності особи, то питання не стоїть. Дякую за уточнення. Ваше друге питання. І у мене ще вопрос к Никите і колегу, да? Я правильно поняла? Олег, вас зовут? Женя, извините. Я так поняла, что вам было по 13-14 лет в 2014 году, когда началась российско-украинская война. И вы заканчивали что? Вы заканчивали школу, да? Потом вы не рассматривали для себя вариант приехать в Украину учиться дальше, в заклад профтехосвіти или в університет. Расскажите, пожалуйста, вы об этом что-то знали? Может быть, у вас были такие мысли? Если были, то почему не получилось? Мысли нет, не было, поскольку родители у меня уже старые, за ними нужен присмотр регулярно, сестры давно поразъезжались. Я остался там, где и жил. Учебу также дальше после школы проходил там же. Ну, собственно, так как-то. В моем случае, как бы, да, я был в школе. 9 класс окончил в украинской школе, а 11 уже окончил, получается, в ДНРской. У меня была возможность уехать в Мариуполь, учиться там, но моя мать решила оставить меня в ДНР, потому что я ближе, ну, тут под рукой, скажем так. Она в этом плане крайне боязливый человек, то есть даже вот это путешествие, когда она уезжала через Россию, Латвию, Литву и Польшу, когда она приехала в Украину, ей это этот путь очень тяжело ей достался, она в этом плане очень боязливый человек. А я вообще в свое время хотел... Все время хотел вообще уехать в Европу, то есть я вообще не собирался оставаться в ДНР. То есть меня всячески, так сказать, мать побуждала остаться, быть рядом с ней. Вот. И это привело к тому, что я вот теперь чуть ли не стал предателем Родины. Еще ваши питания, друзья. У нас есть тут. Угу.
Два запитання до вас. Чи промивали вам мізки в школі якимось чином російською пропагандою, кажучи, що України умовно не існували тощо? І питання до вас. Ви громадянин двох країн чи тільки України? І правильно я зрозумів з вашої розповіді, що ви добровільно хочете поїхати на обмін в Росію? Дякую. Да, у меня двойное гражданство, я гражданин Украины, у меня лежит дома паспорт украинский. Ну, в этом году, в январе месяце, я получил российский паспорт и стал гражданином России. И я хочу, чтобы меня обменяли, я хочу вернуться домой. По поводу школы, в основном вот до 9 класса никаких изменений у меня в плане истории, как бы истории Украины, все так же присутствовал этот предмет, и никаких изменений не было. После 9 класса уже, получается, начали добавляться другие факты, начали добавлять в историю уже об этой войне. И в истории было указано, что Украина напала на, ну, как бы, напала на Донбасс. Вот так. В моем случае ситуация такая, что у нас был директор, он учитель истории, получается, и он, когда все это началось, он даже сам лично поехал на войну, то есть он на какое-то время перестал быть директором, он был на войне, не знаю, что он там точно делал. Когда вернулся, он, ну да, у него было такое, скажем так, насаждение детям о русском мире. У меня он историю не вел, поэтому я не знаю, что он рассказывал. У меня был хороший учитель истории, рассказал, ну, правильно, как, что такое фашизм, что такое нацизм. Что конкретно он рассказывал, я не знаю, но вот в 11 классе нас возили на полигон. Как раз это была инициатива этого директора. Мы приехали, мы там стреляли из пулемета, с СВД, с автомата Калашникова. Соответственно, вот, ну, в нашей Азовской школе первой такое практиковалось. То есть сам директор этим лично, так сказать, был в этом участвовал. Я знаю только фамилию Бороденко. Бороденко его фамилия. И не помню. То есть, как его там дальше. Еще питання, коллеги. Так, Олена Чернікова, телеканал «Ми Україна». Питання до вас. Наскільки, будучи в так званих ДНР, ЛНР або в Росії, ви знали про програму «Хочу жити»? Наскільки вона поширена безпосередньо серед військовослужбовців Російської Федерації? Це перше питання. І які методи застосовуються, щоб утримувати своїх же ж військовослужбовців, щоб вони не здавалися у полон українській армії? Ну, це стрільба, якісь катування, можливо, до вас застосовувалось, до ваших побратимів. Дякую. По поводу программы «Хочу жити» я знал, соответственно, даже хотел ее воспользоваться, но воспользоваться мне не получилось. В декабре я попал на передовую, у меня был на тот момент телефон, связался через «Хочу жити», но я не дозвонился, и в телеграм-боте там указывалось, что приоритет сдачи в плен от 15 человек. И на тот момент я смотрел конференцию с Фейгана и Арестовича, и сам Арестович говорил, что «Хочу жить» не работает в том, ну, не так хорошо работает, как оно должно было быть. То есть очень часто не дозваниваются, и линии перегружены. Соответственно, у меня точно такая же ситуация получилась. Когда я уже попал в Квитне, снова на передовую, у меня уже забрали телефоны все, паспорт Украины у меня отобрали, то есть он остался там, военные не отдали его ни моей матери, ну и мне, естественно, тоже. И тут приходилось уже сдаваться наобум, скажем так.
Вітаю, Олександра Кулібаба, П'ятий канал. Питання до Володимира з Маріуполя. Ви сказали, що хочете повернутися додому. Що для вас є домом, куди саме ви хочете повернутися? Це перше питання. І друге питання, тобто фактично у вас є три громадянства чи два, скільки? Дякую. У мене два громадянства, це українське і російське. Паспорт ДНР я не получал, получил сразу российское гражданство. Дом для меня Мариуполь, я там родился, мне 48 лет, все время там прожил, там у меня дом, там у меня друзья, знакомые. Ваш дом, ваш дом на разбом было? Город очень сильно пострадал, город разбитый. Ну, мой дом остался целый, ну, там по мелочам вылетели окна. Так дом остался целый. В этом мне повезло. Коллеги, еще питання, якщо є. As far as I understand, three of... Наскільки я можу зрозуміти? Наскільки я розумію, що тут є громадяни Росії і України. Ви з різних регіонів. І чи ваші знайомі, чи вони були готові, ті, хто з вами зараз знаходяться, чому вони не прийшли, чому вони не хотіли б поделитися з нами своєю інформацією? Дякую. Почему другие не пришли на эту встречу? Почему они не захотели, как вы, прийти на эту встречу? Не до наших участников. Чому вони не захотіли інші прийти на нашу зустріч і поділитися? Я могу ответить на этот вопрос, потому что все боятся, что когда их обменяют, российская сторона будет применять к ним, ну, то есть будут проблемы с ФСБшниками, какие-то статьи. То есть все волнуются о том, что вот они попали на телевидение украинское, что-то там сказали, как тут, ну, то есть рассказали правду, а для России правда, она, ну, то есть самое больное для России — это правда. И, соответственно, боятся, что просто и будут какие-то репрессии со стороны России этим военнопленным. Я почему сюда пришел? Потому что я не собираюсь идти на обмен, и я остаюсь здесь, в Украине, и мне абсолютно все равно. Для той стороны я и так уже предатель, меня там и так уже ждет смерть, я это прекрасно знаю, уже связывался, на меня там завели уголовное дело. И поэтому, ну, здесь я спокойно говорю то, что хочу. Тому що туди я не збираюся возвращатися. З точки зору координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, ми намагаємося дотримуватися Женевських конвенцій, які обмежують публічний інтерес до військовополонених. І коли ми веземо журналістів час від часу до місць утримання, то лише ті військовополонені, які погоджуються говорити з пресою, лише ті беруть участь в будь-яких заходах. Так само і тут це ті військовополонені, які висловили свою згоду. Відповідно, ми можемо організувати поїздку преси пізніше, і ви побачите всі умови перебування, і так само зможете поспілкуватися, але лише з тими, хто висловить таку згоду. Шановні колеги, питання. Добрий день. Я журналіст англічан. Вопрос по-английски, пожалуйста. Ну, мои коллеги могут передавить. Я хочу звернутися до хлопців, молодих людей з Луганська і Донецька. Мене цікавить,
молоді люди, ви ростете у цих так званих республіках. Ви вірили хоч якійсь частині пропаганди, пропаганду, яку ви чули, в умовах, де ви жили? Чи ви б могли, наскільки це можливо, чесно сказати про життя до початку повномасштабної війни у лютому минулого року? Яка була атмосфера у ваших містах? Чим жила молодь? Яке це було життя? Дякую. Можно? Смотрите, хочу по этому поводу сказать, что очень много всего говорилось, учитывая то, что я сейчас сдался в плен добровольно. Я, ну, понятное дело, что во всю ту чушь, которую нам говорили, лично я не верил никогда. Но если конкретно то, что они говорили, то есть, что Украина придет, что Украина там всех вырежет, какие-то репрессии за российские паспорта, за то, что вот учителей, которые, ну вот, они обучали детей, придет Украина, их накажет, там, за люд кипящим маслом. Очень много всякого бреда говорилось с той стороны, запугивалось население ДНР. Постоянно. И даже сейчас люди ДНР, которые там находятся, которые в гробу видали всю эту войну, даже сейчас можно сказать, что они боятся Украины только потому, что вот она придет, и то, что у них просто они насильно заставили получить российские паспорта, они боятся вот уже репрессий со стороны Украины. И поэтому они видят свое будущее с Россией. Хотя уже они, ну, то есть, понимают, что русский мир, он, ну, это просто отстой, если говорить вежливо. Надеюсь, я ответил на вопрос. Я могу сказать за себя то, что я здесь увидел. Я, как и многие, большинство, наверное, военнослужащие России, боятся попасть в плен. Я думал, тут будет страшно, будет ужасно. На самом деле все произошло по-другому. Меня приятно удивило. Первую же помощь мне оказали прямо в траншее в украинской. Меня перетянули жгутом. Военнослужащие, которые там находились, сказали: не переживай, все будет хорошо. Так оно, в принципе, и получилось. Меня эвакуировали. Была мне, я пролежал в госпитале в Харьковском около недели. Там мне оказали хорошее медицинское обслуживание. Персонал, который там гражданский был, хорошо ко мне относился. По-человечески меня это удивило. Вот. Ну, по разговору, когда перед тем, как попасть в плен, многие боятся попасть в плен. Многие из них готовы чуть ли не взорвать себя, только чтобы не попадать в плен. На деле я увидел, что тут в плену хорошее отношение. Да, я еще пару слов хочу сказать про плен. Я как тут нахожусь уже второй раз. Первый раз я считал, когда меня обменяли, что мне просто крупно повезло. Первый раз попал я без ранений. Ну, видишь, отсидел время тут, меня отправили на обмен. И после процедур всех, проведенных в России, отправили по домам лечиться. После того, как мы прошли медицинские все осмотры, нас отправили по частям, откуда уже на недобровольной основе я попал второй раз на передовую. Перевели меня в штурмовую бригаду с инженерных войск, где я сначала поначалу копали окопы, потом резко собрались, два дня подготовки и отправили на штурм. Вот. Когда я попал второй раз в плен,
Я, как я ранее сказал, думал, что мне до этого повезло первый раз. Второй раз я уже убеждаюсь в этом снова. Какое отношение к военнопленным? То есть, когда, получается, во время штурма меня ранило, и, получается, товарищи, которые были ранены, но могли идти и уходили, не удосужились даже просто-напросто подобрать меня, помочь мне выйти оттуда. Меня бросили там. После этого, когда какое-то время прошло, я очнулся уже, очухался, пополз в сторону позиций ВСУ. На тот момент перед этим по рации было передано, что позиция якобы под нашим контролем. Но когда я приполз туда, это уже было мне ясно. Это 50 на 50. Нет, так попаду в плен. Да, отправят домой лечиться. В чем я, конечно, тоже сомневался, потому что было у меня ранение одно перед этим штурмом. Пулевое, под бронежилет залетела пуля. Меня отправили в госпиталь. В госпитале мне просто посмотрели, заклеили пластырем и отправили обратно. Тут же, когда военные ВСУ затянули меня в окоп, сразу же оказали мне первую медицинскую помощь. Сразу мне перевязали, полностью все сделали, укол обезболивающего. И уже после доставили меня на эвакуацию, с эвакуации в госпиталь, где оказали мне лечение. Во время боевых действий мне, получается, прилетела мина сзади в метре. Осколки ее прошили мне спину, пробило легкие и вышли через плечо. Руку также спасли, как и мои легкие, мои ребра поставили. Сломало 5 ребер. Опять же. Мне сделали операцию уже непосредственно в госпитале, и дальше направили на лагерь. В лагере отношения, опять же, вот, кто был, знает, среди присутствующих, отношения очень хорошие. То есть, как бы, человек, допустим, едим мы там нормально, прохождение досуга, в принципе, на все, ну, по-человечески, все комфортно устроено для человека, что пребывание его в плену. Вы ждете обмена? Да, меня осудили, получил 10 лет, 4 числа приговор вступает в законную силу, но если я пойду на обмен, я хочу попасть на обмен, я сделаю все, чтобы это не повторилось. Я не хочу воевать. Я прикладу все возможное и невозможное для того, чтобы не попасть сюда снова, на эту войну. Можно добавить? Журналист, тут я забыл ответить, журналист спросил, какова была жизнь в ДНР до военное время, вот хотел по этому поводу более подробно рассказать. Смотрите, 19-20-21 год, в целом война затихла, вот это как раз ситуация вот эта с коронавирусом началась, особо никаких военных действий не было, вообще никто не думал о войне, в принципе, то есть ситуация была что-то наподобие Приднестровья. И в целом в ДНР даже какая-то цивилизованность начала появляться. То есть если в 15-16 годах даже в те кинотеатры можно было зайти, фильмы показывали все, которые вот были новинки, они, ну, то есть выходили у нас в кинотеатрах только вот через полгода. То есть если во всем мире он вышел, вот фильм, то у нас он появлялся только через полгода. И вот в 19-20 году наконец-то все это наладилось, какая-то цивилизованность появилась у нас. И тут бац, спецоперация, то есть начало
пришла новость о том, что Украина хочет напасть на ДНР, ЛНР и еще на Россию, что было очень странно, это звучало очень бредово. Плюс резкое получается признание ДНР, ЛНР России и эвакуация. То есть я в тот момент находился в Украине, когда все это начиналось, находился в Донецке, объявили эвакуацию, по городу включили сирену, то есть ничего не происходило, просто целый день гудела сирена. Все, кто хотел эвакуироваться в Россию, им платили 10 тысяч рублей. То есть их отвозили в Россию, платили 10 тысяч рублей, где-то сутки не там были, и их возвращали обратно. То есть вот такая фарсовая ситуация была намеренно создана, чтобы создать иллюзию того, что вот Украина готовит наступление на ДНР, ЛНР. И ну, сделать как бы повод того, что вот Россия вводит свои войска для защиты ДНР, ЛНР. Ну и, соответственно, когда уже 24-го все это началось, тут уже было не до шуток, и такая ситуация появилась, что ввели мобилизацию, и тут только прятаться, и все остается. То есть никому эта война была вообще не нужна. Ни один из молодых людей, никто не думал о войне, никому никакая защита была вообще не нужна. Это появилось просто спонтанно, резко, какая-то фарсовая чушь о том, что вот нужно идти защищать. Вот именно вот за месяц буквально до вот 24 февраля. Никто об этом даже не говорил. Шановні колеги, якщо є питання, прошу. Good morning. Дякую, що ви зголосилися. Прийшли сюди я, Лоренцо, з Італії. Журналіст італійський. Я хотів би звернутися до трьох молодих людей з Луганська і Донецька, українців. Не стільки як до військових, а як до людей цивільних. Ви ж не завжди були солдатами. Багато людей з вашого регіону виїхали з Луганської області, з Луганської області ще до війни, починаючи з 14-го року. Але журналісти знають, коли ми їдемо в Краматорськ, я в Куп'янську був не так давно, територія, яка близька до військової зони, там дуже багато проросійськи настроєних, налаштованих людей, вони ностальгують за Радянським Союзом. Наскільки ви можете чесно зі мною поспілкуватися із тих людей, які живуть на тих землях? Скільки з них задоволені тим, що російська навала відбулася? Скільки з них підтримують Росію? От у вашому районі, у вашому регіоні. На територіях і в Куп'янській, які приближені до зони бойових дій, наскільки на той території, яка зараз в окупації, річ йде о Донецькій і Луганських областях, люди все ж таки в вашому окруженні, мабуть, підтримують Росію там і Путіна, якщо ви готові об этом говорити. Ну, я готов об этом сказать. Если брать старое поколение, то, наверное, практически процентов 99, наверное. Потому что правильно вы сказали, что все скучают по этому Советскому Союзу. И они видят в России, в том, что делает Путин, вот как раз вот это наследие Советского Союза. Лично знаю примеры, что там вот люди даже плакали, когда тот же Захарченко умер. То есть какой-то прям совдеп редкостный. То есть, ну вот среди пожилого поколения очень много людей поддерживают и считают, что Путин молодец, красавчик. Среди уже 30-40, тут сложно сказать, тут, ну, наверное, 50, больше 50% поддерживают. Другие люди просто, ну,
скажем так, просто боятся Украины и остаются там, и все. Но они уже не рады этому русскому миру. Среди молодежи тоже очень сложно сказать, потому что у меня есть лично мой вот товарищ, который, ну вот ему столько же, сколько и мне, который при этом точно так же восхищается Советским Союзом, и ну, у него как-то вот... Ну, то есть, очень даже среди молодежи поддерживают и реально считают, что вот Украина – это какая-то фашистско-нацистская страна, где вот, надо реально защищаться. И даже молодое поколение благодарно тому, что вот Россия вела свои войска и защищает ДНР и ВНР. Поэтому довольно большой процент, если брать в общем, процентов 60-70 поддерживают все, что делает Путин. По Луганску такая же картина? Да, в Луганске, в принципе, такая же самая картина, но могу сказать еще отдельно, большинство людей говорят, поддерживают, идут за русский мир, в основном те, которые не видели войны, которых война не зацепила. Очень много, как знаете, в самом центре Луганска особо боевых действий никаких не происходило. Были прилеты, да, но в основном никаких тяжелых боевых действий там не происходило. Все происходило в основном в области. Вот. И те люди, которые не видели это своими глазами, вот, которые не знают, что такое война, они поддерживают эту политику. А те, которые были на войне, те, которые видели, знают правду, знают, как оно все происходит, уже больше против этой самой политики. Друзі, ми візьмемо останнє запитання і будемо закінчувати наш захід. Прошу. Ганна Соколова, Deutsche Welle. Питання до Сергія з Маріуполя. Чи вас судили в Україні за участь у війні на боці Росії? Уточнення до Нікіти. За якою статтею вас осудили? Чи вас судили лише за те, що ви воювали з 14-го року до повномасштабного вторгнення, чи також і за той період після 24 лютого? Дякую. Да, меня осудили в Украине по статье 111 «Измена Родине», срок от 15 до пожизненного. Как это вторая половина вопроса была? До вас. Да, меня осудили по двум статьям, это 110-я часть 2 и 260-я часть 2. Вот, то есть в общей сумме получилось 10 лет. Вот, 110-е покушение на целостность, я так понял, суверенитет территории Украины, и 260-е это участие в незаконном вооруженном формировании. Дякую всім, друзі. Ми будемо закінчувати наш захід. Я попрошу вас залишатися на своїх місцях, потушити камери. Подякувати хочу всім за те, що були присутні тут. Ми працюємо далі. Нагадаю, медіа-центр України «Укрінформ» був радий приймати цю подію тут. Дякую вам, що долучилися до неї. А ми продовжуємо нашу роботу, працюємо далі разом заради нашої перемоги. І слава Україні! Героям слава!